надпис, виконаний Насаликом Ігорем Степановичем у розписці, а також встановлено, що в договорі позики першим було виконано друкований текст лінії графіки, тобто те, що роздруковано на принтері, другим підписи від імені Насалика в графах позичальник Насалик. Тобто це говорить, як мінімум, про те, що текст був перший, ніж виконано підпис. Підпис наносився на конкретний текст. Далі. Ми будемо доводити той факт. Висновком експерта від 12.06.2019 складно за результатом проведення судової технічної експертизи, відповідно до якого підпис від імені Насалика навпроти друкованого тексту позичальник на другому аркуші договору позики виконано, ймовірно, у період 2 декади серпня до 3 декади вересня 2014 року. Що теж співпадає з тими подіями, оскільки ми в подальшому будемо говорити про те, що договір не підписувався саме у ті дати, які зазначені на цьому договорі. Також ми будемо доводити ці події зовнішнім жорстким диском Ладницького, який містить текстовий файл 2014-7-10 позика ДОК, який є файлом договору позики 57.14. Протокол огляду цього зовнішнього жорсткого диску, висновок експерта від 15.01.19 за результатами судової комп'ютерної технічної експертизи, відповідно до якої цей файл підтверджується, що він міститься на диску, дата створення файлу 2.07.14. DVD аероптичним диском, який містить відомості про отримані телекомунікаційні послуги споживачем Насаликом на абонентський номер плюс 38099793314, відповідно до якого з'єднання вказаного абонента 29.08.14 здійснюється за допомогою базових станцій, розташованих у місті Львів, в тому числі за адресою міста Львів, вулиця Вниченка, 16. Протоколом огляду даного DVD-диску з журналами з відомостями про облік осіб, які перебували в 2014 році в приміщенні за адресою міста Львів, вулиця Вниченка, 14. Який містить про відомості про перебування Ладницького в приміщенні за адресою міста Львів, Винниченка, 14. Протокол огляду журналу даного з відомості про перебування осіб, які відвідували приміщення в 2014 році. CDR оптичним диском, який містить відомості про отримані телекомунікаційні послуги споживачем за номером 032-298-8401, який розташований за адресою міста Львів, вулиця Вінниченка, 14, у період з 1.2.14 по 31.12.14. Протоколом огляду CDR оптичного диску, до якого встановлено з'єднання споживача за абонентським номером 032-298-8401, випискою з особовому рахунку Демінського, відкритому у банку Банк інвестицій та заощаджень, відповідно до якого з 4.2.9 по 4.3.9 на вказаний рахунок від Теодар Холдинг Ліміти за кредитним договором за рахунок 4 мільйони доларів США. Документом вилучено Національна агенція запобігання корупції, а саме декларації особи, повноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, подані Насаликом за 2015, 16, 17 та 18 роки. Листами відповідних провайдерів про підтвердження належності IP-адрес, які використовувалися під час подачі електронних декларацій Насаликом. Мобільним телефоном Sony Xperia Ладницького, який містить відомості про SMS-листування з Насаликом, відповідно до якого останньому електронну пошту було надіслано файл, який відповідно до показань Ладницького, є ймовірно, показання, не будемо говорити, але є певні файли, які надсилалися. Постановою Верховної Ради, якою призначено Насалика на посаду міністра енергетики та вугільної промисловості України, копію присяги народного депутата України Насалика Ігоря Степановича, показаннями свідків, згідно клопотання, яке оголошувалося під час підготовчого судового засідання, а також іншими рядом інших доказів, зібраних під час судового розслідування. Оскільки відповідно частини 20.92 обов'язок доказує належності допустимості доказів, даних щодо розміру процесуальних витрат та обставин, що характеризують обвинуваченого, покладається на сторону, що їх подає. Сторона обвинувачення також вважає за необхідне для суду для дослідження документи, які підтверджують отримання доказів у порядку, встановленому КПК України у межах здійснення судового розслідування. Тому, враховуючи, що обвинувачений в вказаному провадженні вину свою не визнав, з огляду на те, що згідно з положеннями 349 докази зі сторони обвинувачення досліджуються у першу чергу, а зі сторони захисту – у другу, я пропоную наступний порядок дослідження доказів. Перше. Дослідити документи, зібрані стороною обвинувачення, долучені до матеріалів кримінального провадження, у тому числі висновки експертів, копії та оригінали документів, вилучених ході слідчих дій, тимчасових доступів та витребуваних стороною обвинувачення. Друге. Дослідити речові докази.
Третє, допитати свідки згідно з клопотанням прокурором, прокурор з'явлений на підготовчому судовому засіданні. Шосте, дослідити документи, зібрані стороною захисту. Сьоме, дослідити допит свідків сторони захисту у разі заявлення та допит обвинуваченого. Позиція сторони обвинувачення залишається відповідною, викладеною в обвинувальному акті формулюванню обвинувачення.